Доброї ночі. В Україні велика деолігархізація. Ну, ще на півгодинки ми завершуємо цей політичний серіал просто зараз. Перш за все, хочу зробити оголошення. Отже, у зв'язку з нововиявленими обставинами ми дійсно вирішили закрити щотижневу інформаційно-аналітичну програму «Велика деолігархізація», яку ви зараз дивитеся. Що це за обставини? Стало відомо, що уповноважена Верховної Ради з прав людини Людмила Денісова зробила офіційний висновок про невідповідність закону проєкта 5599 конституційним нормам. Регламент Верховної Ради, нагадаємо, прямо вказує: якщо на розгляд парламенту подається законопроект, який суперечить положенням Конституції України, то вносити його в порядок денний сесії та розглядати на пленарних засіданнях заборонено. Але з огляду на те, що Верховна Рада вже ухвалила цей законопроект у першому читанні, омбудсмен Денісова запропонувала компроміс – передати документ на розгляд Європейської комісії за демократію через право, більш відомою як Венеційська. Венеційська комісія, як по-простому її називають. Офіційна ж назва – Європейська комісія за демократію через право. Це дорадчий орган Ради Європи з питань конституційного права, створений ще у 1990-му. Комісія вивчає законопроєкти та надає висновки про їхню відповідність європейським стандартам і цінностям. Формально, Венеційська має право тільки давати поради і висловлювати рекомендації. Та насправді, її висновок фактично закон. І нині вона реально формує правовий фундамент країн Європи, Азії та Африки. Комісія розглядає та аналізує найбільш резонансні та подекуди скандальні закони, ті, що натрапляють на значний політичний та суспільний диспут. За роки свого існування комісія підготувала і понад 150 висновків та експертних оцінок щодо українського законодавства. Наприклад, ухвалила рішення про невідповідність закону про декомунізацію стандартам Ради Європи та надала Києву рекомендації для доопрацювання документа. Втім, Венеційські експерти зберегли основне завдання закону – заборонити комуністичну пропаганду. Розглядали у Венеції закон про перезавантаження суддівського самоврядування в Україні. Комісія мала серйозні зауваження щодо реформи Верховного суду. Втім, загалом документ оцінила схвально. Венеційська комісія стала на захист України і на початку російської агресії. Орган визнав неконституційним референдум в Криму та піддав критиці законопроєкт про приєднання півострова до складу Росії. Ці рішення комісії сформували спільну правову позицію всього цивілізованого світу в україно-російському конфлікті. Резюмуючи, слід зазначити, без схвальних висновків Венеційської комісії до того чи іншого документу його не визнають у жодній демократичній країні світу. Із письма Денісової, которая находится в розпорядженні редакції, видно, что здоровой альтернативы такому компромиссу не существует. Омбудсмен предложила отправить законопроект 5599 проходить тест на демократичность в Венецианскую комиссию после того, как сама обнаружила, что, цитирую, «его нормы не відповідають Конституції України, а их реализация призведе до порушень прав и свобод людини и громадянина». Дальше. Денисова предупреждает прямо, что у разі прийняття цього законопроекту у редакції, схваленої у першому читанні, я буду змушена у порядку статті 15 Закону України про Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини внести до Конституційного суду України конституційне подання про вирішення питання про відповідність Конституції України конституційності такого закону. Таким образом, судьба президентского законопроекта 5599 предопределена: или пройти тест Венецианской комиссии, рекомендации которой могут спасти всю эту затею, или гарантированно получить приговор Конституционного суда. Среди 16 замечаний, которые перечисляются в сопроводительном письме Денисовой, наиболее тревожным для нас показалось вот это, цитирую: «Загальний аналіз норм
законопроекту дозволяє зробити припущення, що наслідком його ухвалення у запропонованій редакції може стати опосередковане впровадження цензури, тобто контролю з боку інститутів публічної влади за змістом та розповсюдженням інформації у засобах масової інформації, що в свою чергу протирічитиме вимогам статті 15 Конституції України. А цензура, як звісно, це те, що в нашій країні не пройде. Перед тим, як ми підсумуємо результати нашого журналістського розслідування, присвяченого деолігархізації, я пропоную таки дотримати традиції. Щоденник президента Зеленського від першої особи цього тижня заслуговує на виняткову увагу, тому що довгоочікуваний візит до Сполучених Штатів Америки відбувся. Дивіться у матеріалі мого колеги Олександра Бондаренка. Цей візит політики та експерти обговорювали останні ледве не півроку. Зовсім не дивно, адже йдеться про головного стратегічного партнера України – Сполучені Штати Америки. Зірки так склалися, що час візиту українського лідера виявився зовсім непростим для самих американців. Він відбувся на тлі виведення військ з Афганістану та руйнівного урагану Іда на північному сході США. Отже, більшу частину цього тижня президент Володимир Зеленський провів за 8 тисяч кілометрів звідси у Вашингтоні. Він став другим європейським лідером. Після Ангели Меркель, з ким зустрівся американський президент Джо Байден. На порядку денному безпека та оборона, енергетика, підтримка реформ і гуманітарна допомога. У неділю Володимир Зеленський ще в Києві. В Україні День пам'яті захисників, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність країни. Бо саме в цей день, 29 серпня 2014 року, почався вихід українських військ з Іловайська. Тоді Україна втратила 300 воїнів і ще майже стільки ж потрапили в полон. Церемонія вшанування пам'яті проходить біля Міністерства оборони. Зачитують імена полеглих героїв. Лунає дзвін і військовий салют. Солдат. Президент вручає державні нагороди. Званням Героя України посмертно відзначені Святослав Горбенко та Віктор Гурняк. Нагороди отримують батьки загиблих. Багатогодинний переліт до США. І от президентський літак у аеропорту Вашингтона. Коротка церемонія зустрічі біля трапу. Попереду дуже важливий і надзвичайно насичений візит. Міністр енергетики Сполучених Штатів Дженніфер Гренхольм зустрічає українську делегацію як давніх знайомих. Бо кілька днів тому вона була у Києві на саміті Кримської платформи та урочистостях до Дня Незалежності. Головне питання на переговорах – енергетична безпека України. Володимир Зеленський наголошує, важливо створити запобіжники, щоб Росія не використовувала газ як зброю. Міністр обох країн підписують заяву про співпрацю у сферах енергетики та клімату, а голова «Енергоатому» підписує меморандум з президентом компанії «Вестінгхаус». Йдеться про інвестиції. Комплексна інвестиція в атомну енергетику України – це перший крок, важливий, ми шукали інвестиції. Зараз маємо підтримку, думаємо, що інвестиції будуть складатись від 5 до 30 мільярдів доларів. Це серйозна, я вважаю, потужна перемога для обох країн. Нельсон – керівник надпотужного НАСА, Національного управління з аеронавтики і дослідження космічного простору. Він особисто проводить екскурсію для українського президента. Той наголошує, Україна зацікавлена у відродженні науково-технічного потенціалу та вважає дуже важливою співпрацю з НАСА. Обговорили проєкт «Антарес», програму дослідження місяця «Артеміда», а також інші проєкти, до яких Україна може долучитися. Президент і перша леді відвідують меморіал жертвам Голодомору 32-33 років в Україні. Його відкрили 6 років тому у центрі Вашингтона. Глава держави з дружиною кладуть символічні снімки пшениці до підніжжя меморіалу.
Разом з почесною вартою на сходах до Пентагону учасник війн у Афганістані та Іраку генерал Ллойд Остін, міністр оборони США. Він зустрічає українського президента. Володимир Зеленський висловлює співчуття через загибель американських військовослужбовців від теракту у Кабулі. Теми для обговорень – безпека України, зокрема ситуація на Сході та у Чорному морі, безпекова допомога, а також шлях України до НАТО. Новий етап у співпраці України та США в оборонній сфері. Міністри обох країн підписують угоду щодо стратегічного партнерства. І напередодні переговорів з президентом США Володимир Зеленський ділиться з журналістами своїми очікуваннями. Мені здається, що питання ж не в тому, що запитує Україна і що відповідає Америка. Мені здається, що це взаємно, я думаю. У кожної сторони є питання, у кожної сторони є відповідь. Це Маунт Вернон – маєток першого президента США Джорджа Вашингтона. Тут кілька туристичних маршрутів та оглядових майданчиків. У музеї можна побачити зброю, одяг і предмети побуту першого очільника Сполучених Штатів. Також на території розташована національна бібліотека. Українська стала шостою іноземною мовою, яка звучатиме в Маунт Верноні. Це ініціатива першої леді Олени Зеленської. Великий проєкт. Аудіогіди українською вже звучать по всьому світу. Перший у США і 31-й загалом в рамках цього проєкту. Президент дуже підтримує таку культурну дипломатію. Я підтримую всім серцем і душею цю ініціативу першої леді. І дійсно, так, ця і ініціатива, я знаю, що як відгукуються українці, як їм подобаються такі ініціативи. Представникам провідних американських аналітичних центрів і журналістам президент представляє план трансформації України. Каже, є чітке бачення, якою має бути країна за 5-10 років. Закладені в плані понад 80 проєктів. Це амбітні проєкти на загальну суму 277 мільярдів доларів передбачають фінансування за рахунок державного бюджету України, а також залучення програм міжнародної допомоги, кредитів, інвестицій. Арлінгтонський національний цвинтар. Тут поховані військові, президенти, голови Верховного суду та астронавти. Володимир та Олена Зеленські беруть участь у церемонії покладання вінка до могили невідомого солдата. Лунають державні гімни України та США. Глава держави та перша леді також вшановують пам'ять військових українського походження. Генерала Самуеля Яскілки та сержантів Юрія Степанюка і Майкла Стренка, які тут поховані. Президента перша леді у меморіальному музеї Голокосту. Володимир Зеленський спілкується з лідерами єврейських організацій. Запрошує їх в Україну на відзначення 80-х роковин від початку масових розстрілів у Бабиному Яру. І ділиться дуже і дуже особистим. Історію про чотирьох братів, трьох з яких разом з їхніми сім'ями розстріляли німецькі окупанти під час війни. Залишився четвертий брат. В той час він був на фронті. Він пройшов Другу світову, зробив свій внесок у перемогу над нацизмом і через 4 роки повернувся додому. Через 2 роки у нього народився син, через 31 рік у нього народився онук, через 40 років його онук став президентом України. І зараз він стоїть перед вами. На зустрічі з американським бізнесом Володимир Зеленський закликає інвестувати в Україну та обіцяє підтримку і допомогу. Тут фінансові, енергетичні, агрокомпанії, фірми, які працюють з інфраструктурою та в оборонній галузі. І зрештою, найважливіша частина візиту – зустріч з президентом США Джо Байденом. В цей момент, коли дуже багато складнощів у світі, в Сполучених Штатах, в Україні, в цілому у світі, і знайшли час для нашої важливої зустрічі. Це говорить, що ми дійсно стратегічні партнери. Дякую за підтримку нашого суверенітету, нашої територіальної цілісності. І це дуже-дуже для нас важливо. Одне з важливих питань. Україна сподівається на допомогу у звільненні полонених. Ми сьогодні зранку передали вашій команді, пане президенте, список всіх полонених України. Ми їх підготували. Це списки людей, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях Донбасу, на тимчасово окупованому Криму, в Росії, в Москві. І їх біля 450 людей, яку роль, яку допомогу може зробити Сполучені Штати в цьому питанні.
Після вступного слова обидва президенти без поспіху проходять до кімнати переговорів. У цифрах підсумок зустрічі такий. США нададуть Україні новий пакет безпекової допомоги у 60 мільйонів доларів, 463 мільйони – на підтримку реформ, 45 мільйонів – це гуманітарна допомога і 13 мільйонів доларів – на боротьбу з коронавірусом. Спільна заява щодо стратегічного партнерства України та Сполучених Штатів Америки на кілька сторінок. Те, що замість однієї години зустріч йшла дві години, говорить про те, що дійсно сторони зацікавлені в діалозі, зацікавлені в результаті цього діалогу. Я вважаю, що в цілому зустріч була в нормальній, продуктивній, не постійно в сонячній атмосфері, але в такому нормальному чоловічій розмові. Володимир Зеленський наголошує, також почув про підтримку євроатлантичного курсу України. Президент особисто підтримує Україну щодо надання членства в НАТО. Але яким буде шлях, зараз мені складно вам сказати. І на завершення дня глава держави проводить зустріч з членами української групи підтримки в Конгресі Сполучених Штатів. Володимир Зеленський – перший український президент, який відвідує Каліфорнію. Цей штат, якщо взяти його окремо, міг би бути однією із найпотужніших економік світу. І це серце світових інновацій, бо саме тут розташована легендарна Кремнієва долина. Якими двома словами можна описати Україну? Все можливо. Усе можливо. Особисте кредо президента і тема його виступу у знаменитому Стенфордському університеті. Українці часто доводили людству, що все можливо. Що можливо створити перший вертоліт, штучний супутник Землі, найбільший у світі літак та, до речі, WhatsApp. Володимир Зеленський розповідає, які амбітні плани має Україна і як швидко вона змінюється просто зараз. І сьогодні 26 мільйонів українців онлайн у смартфоні можуть оформити документи при народженні дитини, користуються іншими цифровими документами, отримали дозвіл на будівництво, відкрити можуть бізнес за 7-15 хвилин, швидше, ніж у більшості країн світу. Україна стала першою країною у світі, що має цифровий паспорт. Далі в програмі візиту місто Купертіно. Тут штаб-квартира Apple і зустріч з генеральним директором компанії, наступником Стіва Джобса Тімом Куком. Обговорили можливі спільні проекти у цифровій сфері. А це вже зустріч з провідними інвесторами, представниками венчурних фондів та акселераторів Кремнієвої долини. Президент розповідає їм, що Україна дуже швидко йде до створення цифрової держави, а український IT-сектор має величезний потенціал. За прогнозом, IT скоро становитиме 10-ту частину економіки країни, а кількість робочих місць у галузі становитиме 450 тисяч до 2025 року. І зрештою зустріч з українськими засновниками стартапів та українцями, які обіймають керівні посади у великих технологічних компаніях Кремнієвої долини. Глава держави розповідає, як проходить візит до США та про план трансформації України. Це авіабаза Національної гвардії «Моффетфілд». Українському президенту показують зразки озброєння і техніки, а також тренування з порятунку постраждалих гелікоптером. Майор Сергій Лучников, замкомандира. Під час огляду військової техніки Володимир Зеленський підписує футболку збірної України з футболу на прохання майора Національної гвардії США, який народився у Лисичанську. Олександр Бондаренко, Олександр Решетніков. Спеціально для великої деолігархізації. Мы пристально следили за деолигархизацией, главной реформой президента Зеленского на протяжении всех этих месяцев. И да, сегодня мы вынуждены констатировать, что если законопроект 5599 неконституционный, то и деолигархизация в Украине выглядит завершенной. А раз так, у программы «Великая деолигархизация» исчезает сам предмет рассмотрения. Но мы не можем не поделиться с вами некоторыми выводами своего журналистского расследования. Начнем сначала.
зачем был нужен этот проект. Кажуть, корупцію не можна перемогти. Тому, звичайно, гроші впливають на владу. Але ж влада вимагає грошей. Система працює як годинник. Час спливає. Але не час корупціонерів. Спливає час нашого життя та надій на найкраще. Чи вдасться це зупинити? Програма «Велика деолігархізація» родилась в підтримку одноіменної ідеї президента Зеленського. Смелої ідеї, тому що ограничить влияння денег на власть і можливості самої власті вимагати гроші, це означає пойти проти системи. І глупо було б думати, що система здасться без бою. Тому перший удар, який вона нанесла в ответ – это была попытка подменить идею деолигархизации списком фамилий олигархов. Вместо тысяч и тысяч воров-чиновников сделать врагами десяток самых богатых людей. Что нашло отражение и в тексте президентского законопроекта 5599. Отчего и вопрос его физического авторства стал для нас одним из самых принципиальных. Я був одним з співавторів, так. Це ексклюзивне зізнання міністра юстиції Дениса Малюськи. Уперше він публічно зізнається, що є співавтором законопроєкту 5599. Я був одним з співавторів, так. До цього загал інформували так. Президент доручив розробити законопроєкт про деолігархізацію РНБО. РНБО доручення виконала. Та річ у тім, що міністра Малюськи немає у складі Ради нацбезпеки і оборони. Проте, відповідає на закиди щодо документа, саме він. Тепер зрозуміло. Усі ключові положення законопроекту, вся його ідея – це ідея президента. Ми забезпечували лише там юридичне оформлення чи продумування механізмів, передбачених законопроектом. Однак часто буває, що навіть найкращі ідеї не найкраще реалізуються. Другой вопрос, который возник сразу же, был связан с явным намерением системы свести всю деолигархизацию только к первой половине затеи. То есть, чтобы ограничить влияние денег на власть, не ограничивая саму власть в вымогании денег. Более того, сделать еще циничнее, создавая для власти преимущества и новые возможности заниматься этим. Именно этому же была посвящена громкая дискуссия. Какое конкретно ведомство должно чипировать олигархов в случае вступления закона в силу? Те, що, на мою думку, треба було б змінити, це орган, який включає до переліку олігархів. Так. Тому що в тому законопроєкті, який запропонований, це РНБО. На мою думку, як члени РНБО, тут є конфлікт інтересів, тому що ми тільки що проговорили, що представники бізнесу контактують з представниками влади. І рішення щодо потрапляння до такого переліку так званих олігархів повинні приймати не ті ж представники влади, з якими може контактувати бізнес. Це раз. Два, якщо ми говоримо про РНБО, там не виключний перелік осіб, які можуть входити. Тобто він може збільшувати, зменшувати. Це також буде впливати на результати прийняття рішень. Ну і є конфлікт інтересів, фактично, який точно ми не можемо допустити в такій тендітній справі, про яку сенситивній справі, про яку ми сьогодні говоримо. Тому, на мій погляд, це повинна бути незалежна комісія, яка може, і відповідні правки я також подавав, може діяти при НАЗК. Вона формується на конкурсній основі, є незалежною, є громадською, може не буде потребувати додаткових коштів, організаційний процес буде забезпечуватись національною НАЗК фактично, і це зніме будь-які питання, чому той потрапив, а той не потрапив до переліку олігархів. Я знаю, що дуже багато поправок подано до цього законопроекту. Ми зараз будемо вивчати їх, тому що тільки нещодавно завершилися строки для
подання цих поправок. Я думаю, що дуже багато питань можуть виникати в сфері юридичних наслідків щодо олігархів, щодо органу, який буде приймати рішення, чи відносити ту чи іншу особу до олігархів чи ні. То тому ми будемо дуже детально вивчати саме по цих напрямках. І після цього парламент прийме своє рішення. Парадоксально. Но больше ж никакой дискуссии не было. Все разговоры, все попытки поговорить о деолигархизации на уровне большой картинки, о реальной реформе по выводу страны из доставшейся нам в наследство еще советской номенклатурной системы, возвращались все к тому же. Как дать возможность чиновникам пилить деньги олигархов? И как бы это сделать побыстрее? Я хотів би зауважити, якщо поважний пан член Ради безпеки і оборони, голова Верховної Ради, вважає, що серед членів Ради безпеки і оборони серед нас 23 є олігархи, то я хотів би послухати, хто із нас є олігарх, для того, щоб тут був конфлікт інтересів. Те, що стосується остаточної редакції закону, ви знаєте, це будуть визначатися депутати, в тому числі і пан Розумков. Тому ми маємо з вами аналізувати вже остаточну редакцію цього закону. Первинно, коли Володимир Олександрович, президент Зеленський, поставив це питання, Офіс президента відпрацював, апарат Ради нацбезпеки і оборони відпрацював, свою версію ми подали до Верховної Ради, зараз очікуємо на друге голосування в Верховній Раді. Лещенко, в отличие от того же Данилова, аргументированно возразил Разумкову на его предложение забрать у Совбеза право формировать реестр олигархов и передать эти функции в НАЗК. По мнению Лещенко, якщо ми перекладаємо на інший орган право визначати, хто є олігархом, хто ні, то це затягне процес на тижні, місяці, а можливо і на роки. Тому що формувати цей список членів цього громадського органу при НАЗК має хтось. Ну, щоб це прописати, треба спеціальні поправки в закон, конкурсні комісії. Це тупік, говорить Сергій Лещенко. Формирует тезис, что или закон будет принят быстро, так как написан, то есть с правом совбеза на реестр олигархов, или все, прощай, деолигархизация. Но извините, как говорится, если Евтушенко против колхозов, то если Сергей Лещенко за совбез, то тут уже возникают вопросы. А куда вы так спешите? Неудивительно, что, глядя на все это, даже глубокие симпатики президента Зеленского начали сомневаться в том, что нам вообще нужна такая деолигархизация. Ведь президент явно не имел в виду, чтобы чиновники стали становиться от нее богаче. Он-то хочет совсем наоборот. Поэтому и начали громко звучать голоса тех, кто верит, чтобы победить систему, достаточно просто выполнять уже написанные законы. Є влада, є олігарх. Дивиться олігарх. От влада нібито намагається з ним боротися. Ага, а що влада хоче досягнути? А вона здатна зробити так, щоб економіка розвивалася? Бо якщо вона здатна, то, можливо, це навіть вигідно олігарху, тому що, врешті-решт, його активи більше будуть вартувати. І він може навіть готовий віддати оцей вплив, який зараз існує. А якщо влада не здатна, не бачить і не здатна нічого зробити, ну тоді це створює хаос. А хаос – це не про боротьбу. Хаос – це знищення інвестиційної привабливості України. Все менше і менше буде інвестицій тут, все менше і менше буде грошей як ззовні, так і внутрі країни. І українці будуть виїжджати. От така деолігархізація, от в лапках, та? От така точно не потрібна. Як ваше ставлення до такого поняття, як статус олігарха? Ну, в законопроекті 5599 там передбачено таке. Ну, от просто, от я от про це бачення. Да? Тобто, фактично, що підмінюється? Да? Ну, от назвали олігарха олігархом. Або там змусили, от мені просто навіть смішно. Я разом там з Русланом Рибошапкою, з моїми іншими колегами, друзями, ми працювали над впровадженням системи декларування статків. Ну, вони точно не робилися під олігархів. Ну, це інша мета, це для чиновників. Зараз влада це хоче зробити і зобов'язати олігархів. Це дискредитація, вона не буде працювати. Це, от, знаєте, просто щоб сподобатись людям і нібито принизити олігархів. Да ви їх не принизиш, вони смішно навіть виглядає. Тому все, що стосується статусу, я ще раз кажу, коли буде незалежна судова система влади, тоді
тоді половина проблеми з олігархізацією зникне. Так, коли будуть незалежні правоохоронні органи, які працюють в інтересах суспільства, зникне ця проблема. НАЗК як орган виконавчої влади виконає будь-який закон, прийнятий Верховною Радою, який відповідатиме Конституції. НАЗК готове до здійснення дій з моніторингу або перевірки декларацій таких осіб, якщо це буде передбачено законом. У нас є достатні для цього ресурси, доступи до всіх державних реєстрів. Ми маємо відносини партнерські з органами Європейського Союзу, Сполученими Штатами Америки, з точки зору обміну інформаціями, необхідної для перевірки таких декларацій. Разом з тим, хочу сказати, що НАЗК не вважає, що треба боротися там з олігархами як явищем. Ми вважаємо, що, і це закріплено в антикорупційній стратегії, що необхідно створити рівні умови для всіх, які забезпечать, щоб влада працювала на громадян, а не на окремих осіб. І план цієї діяльності закріплений в антикорстратегії. При этом идея деолигархизации, как идея борьбы с несправедливостью, продолжала оставаться очень популярной. Мы провели эксперимент, показывающий, что партия с названием «Большая деолигархизация», работающая в поддержку идей президента, вполне могла бы заменить собой действующую президентскую партию «Слуга народа». Якби велика деолігархізація була не політичним серіалом на телеканалах «Україна» і «Україна-24», який ви, власне, саме зараз дивитесь, а була б політичною партією, вона б уже могла розраховувати на рейтинг в 11% просто на старті. Ми вирішили предметно перевірити цю гіпотезу та звернулися до партнерів-соціологів як замовники спеціального дослідження. Ось що з'ясував колега Едуард Ганишевський. Що якби політики створили нову партію з такою ж назвою «Велика деолігархізація»? А й справді, що якби? Подумали ми в редакції. Чи повірили б люди в нову політсилу, яка, відповідно до планів президента, почала б реально боротися із надмірно впливовими особами? Нову партію «Велика деолігархізація». Як виявилося, повірили б. Принаймні, про це свідчить соціологічне опитування, проведене компанією «Градус». Згідно з дослідженням, понад 11% опитаних чітко відповіли «так», а майже 30% респондентів теоретично готові на парламентських виборах проголосувати за партію «Велика деолігархізація». І це при тому, що такої політсили не існує. Примітно, що найбільше симпатії серед молоді віком до 34 років. Тож запит точно є. Наконец, для того, щоб посмотреть на то, як будуть исполнять деолігархізацію, ну, кто конкретно и как возьмется за реализацию этой реформы после того, как она будет принята Верховной Радой, мы посетили совбез и эксклюзивно, очень предметно пообщались с секретарем Даниловым. Давайте розставимо крапки над «і». Якщо людина є олігархом, це ж не є якийсь, скажімо так, вже злочин. Просто людина є олігархом. Він має статки. От. Не завжди це статки, скажімо так, накопичені в законний спосіб. Це треба розуміти. От. Ми ж сказали, що коли ми починаємо цей процес, ми маємо на увазі, що у нас є вади. Влади в законодавстві, те, що стосується антимонопольного законодавства, те, що стосується закону про лобізм. Нам треба просто все це привести в відповідність. А заплющувати очі, що цього не відбувається, коли є монополізація, коли відповідно, ви ж дивіться, що відбувається, коли починають корумпувати держслужбовців, коли треба вирішити те чи інше питання в обхід закону. Я за те, щоб кожен держслужбовець відповідно, звичайно, за це відповідав. І сьогодні, коли у нас починаються певні процеси, повірте, вони, знаєте, як от ми як світло включаємо, і торгани відразу розбігаються. От на сьогоднішній день ми включаємо світло майже на кожному засіданні Ради нацбезпеки і оборони. І починається рух, починаються, скажімо так, такі процеси. Спостерігати за ними дуже, дуже цікаво. Чому? Тому що от, велика кількість людей вважає, що ніхто їх
не бачать ті дії, які вони роблять. Є такий закон, він має назву закон кішки. От я не знаю, знаєте ви цей закон чи ні. Кішка постійно п'є молоко з закритими очима. Вони вважають, що в такий спосіб її ніхто не бачить. І коли наша українська, я перепрошую за такий, скажімо так, от п'ють наше молоко, от і вони вважають, що це ніхто не бачить. Ну перепрошую, Рада нацбезпеки і оборони якраз бачить все. У нас є відповідні системи моніторингу процесів в державі. Вони були побудовані відразу. І, до речі, коли Володимир Олександрович запрошував мене на посаду, він заздалегідь знайомився з тими інструментами, які ми запропонували використовувати в даному процесі. Вплив олігархів на законодавчу владу, він існує, на превеликий жаль. І вони на сьогоднішній день там мають вплив. Якщо вони там мають вплив, це є загроза? Звичайно, це є загроза. От. Чи будуть вони не мати той вплив, на, якщо буде прийнятий закон, принаймні в тому вигляді, який запропонував президент? Там дуже великі обмеження. Якщо ви спілкуєтеся з олігархами, ви маєте це, і ви маєте відповідну посаду, ви маєте це повідомити. Якщо представники олігарха з вами спілкуються, а ви є, скажімо так, посадова особа, ви маєте про це повідомити. Те, що стосується реєстру олігархів, ну, дивіться, ми ж не визначаємо з вами, там в проєкті закону чітко є тлумачення, що це має бути рішення Ради нацбезпеки, для цього має бути підстави. Не просто так людина там з вулиці, ми кажемо, о, Коля буде олігархом. Ну, так неможливо. Має бути відповідні документи, щоб вона підтверджує, що ця людина дійсно має такий собі, скажімо так, статус. Там все прописано. Це гроші, це впливи, це багато інших речей. Я не вважаю, що це є якось там відпугуванням якихось інвесторів. От те, що стосується пана Новікова, я з усією повагою, ну, звичайно, це Верховна Рада буде приймати рішення, хто буде вести цей реєстр. Може, це дійсно не буде апарат Ради нацбезпеки і оборони, буде інша інституція, я не знаю. Але ну, президент вважає, що це саме апарат Ради нацбезпеки і оборони повинен цим питанням займатися. Гроші впливають на владу. Влада вимагає гроші. Система працює як годинник. Ми чекаємо не перерозподілу великого бізнесу. Ми чекаємо рівних правил гри для кожного. В общем, я не знаю, как вы делали это лето, но я свое провел вот так. И добавить к тому, что только что прозвучало, мне пока нечего. А о том, как будут развиваться дальнейшие события, связанные с деолигархизацией, очень точно высказался художник-колумнист нашей программы Артем Погорелов. С одной стороны, выглядит так, что президент Зеленский должен сделать выбор. С другой стороны, мы же все прекрасно понимаем, что для гаранта Конституции выбор уже давно сделан. На сьогодні це все, і взагалі це все. Велику деолігархізацію наразі завершено. Чи тільки перший сезон? Побачимось. Віл Метаген. Віл Метаген. Don't know where. Don't know when, but I know we'll meet again some sunny day. Keep smiling through, just like you always do. Till the blue skies drive the dark clouds far away. So will you please say hello to the folks that I know?